щоранку тільки но встає із ліжка, він всідається до тренажера та бере до рук гантелі. Ну, нагрузку вже по чуть-чуть розрішають давати. Його ліва рука ще не працює у повні, втім, якихось півроку тому він і сподіватися не міг, що її, бодай, збережуть. Я думав, що її ще обріжуть, там ужас був. Перев'язки робили не то, що там під обезболюючим, під наркозом. Поранення Юрій отримав майже 8 місяців тому. Тоді під Червоним Лиманом втрапив у засідку. Пошкоджений хребет, внутрішні органи та розтрощена рука. Я на неї глянув, як ніби не в мене, а сусіда. Так, ну, впала, подивився. Перебив та кістка і пригорнув до себе, щоб вона не тіліпалася. Кілька місяців поспіль його возили ледь не усіма українськими шпиталями. Скрізь чув одне й те саме – ампутація. Куля розтрощила частину кістки. Таке, казали лікарі, зростися не зможе. Йому вже ледь не врізали руки, аж тут він потрапив до ось цього хірурга. Мої вчителі говорили так – відрізати і укоротити ти завжди зможеш. А от сохраніть, ти попробуй. Так, як він із командою зберігають руки та ноги бійцям, можуть хіба що в США і ще в парі європейських країн. Там, де кістки немає, вони із клітин пацієнта вирощують нову. Організм сам не може відновити костну ткань. В організмі не вистачає в цьому часток клеток, відповідно, зажити нічого не може. Коли ми вносимо потрібні клітки, потрібний трансплантат, организм получаем, скажем, субстрат, он просто запускает дальше физиологический репаративный процесс. Найперше в Юрка зібрали клітини. Здесь в жидком азоте, в таких спытах, в кассетах хранятся клетки. І з ними тут працюють біологи. Увесь процес відбувається за надстерильних умов. Це єдина кімната, в яку нам дозволили зайти. Клітини, що тут зберігаються, потім потрапляють до біологічної лабораторії, де їх і вирощують. Спостерігати за процесом ми можемо лише через ось це віконце. У спеціальному боксі обладнання і спеціальний мікроклімат. Клітини вирощують у ось таких камерах. В середньому для отримання необхідної для трансплантації дози клеток у нас требується від 2 до 4 тижнів. Потому їх із спеціальною пластиною, що формою подібна до кістки, за надскладної операції вживлюють організм. Що тут дефект, який був, дуже чутливо видно. Вот лежащий трансплантат і повне його, скажімо так, зрощення з костю. Різниця між цими знімками – майже півроку та 7 сантиметрів нової кістки. На даний момент вже все там практично зрослося. Нині Юрко на реабілітації. Ледь не увесь день робить вправи та тренує руку. Раніше максимально що міг робити? Та нічого, вона просто лежала. Просто лежала, висіла, нічого не робив. Крок за кроком справи з рукою чимраз краще. Сама Юркова операція безкоштовна, проте дорогі маніпуляції з клітинами. Та гроші на це збирають волонтери. Євгенія Токар, Марія Малевська, Олександр Хоменко, Євген Ткаченко та Олександр Бринза. Програма «Вікна СТБ».